Прогноз погоди на понеділок, 23 жовтня. Схід сонця 7 година 20 хвилин, захід 17 година 51 хвилина. Місяць у Стрільці, 5-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -5,3 в Миколаєві був зафіксований у 1999 році, а найвищий – +22,2 у 1955 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 23 жовтня 2017 року у Миколаєві та області увесь день утримується хмарна погода, без опадів. Вітер східний від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 763 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 52%. В Миколаєві нічна температура +5 градусів, а в день +11 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується +3, +8 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +9, +13 градусів.